Вже традиційно у медичному центрі «Діамет» напередодні свят вітають наймолодших пацієнтів, які оперовані із приводу епілепсії. День Миколая – це є диво для діток. І насправді ми також організовуємо таке маленьке диво для наших пацієнтів, оскільки на даний момент ми можемо сказати впевнено, що ми боремося з епілепсією і боремося досить успішно. Тільки за півтора року ми маємо 42 прооперованих діток, і зараз 26 цих дітей повністю без епілептичних нападів. Для цих дітей це є справжнє диво. Лікарі кажуть, бачити своїх пацієнтів щасливими, усміхненими і здоровими – це найбільший успіх. Ми були прооперовані, Юрій Юрович нас оперував півтора роки тому. Операція пройшла ідеально. Медичний центр просто вище всяких похвал, скажімо так. Ми дуже задоволені. В ці святкові дні, передноворічні, свято Миколая, обов'язково збираємося з дітками для того, щоб провести такі не лише офіційні бесіди з дітьми, а і показати їм нашу, скажімо так, іншу сторону медалі лікарів, що ми також, як можна сказати, їхні друзі, не лише лікарі, які допомагають їм з медичної точки зору, а ми і хочемо бути їхніми друзями і допомагати їм морально і психологічно також, виконуючи свою роботу. Навіть після успішного проведення операції лікарі продовжують контролювати стан маленьких пацієнтів. Сьогодні ми зібрали діток тут, одночасно, аби привітати їх із цим чудовим святом. Але разом з тим ми ще раз проаналізували стан їхнього здоров'я післяопераційному періоді, вже віддаленому післяопераційному періоді. І дуже раді з того, що результати є очікуваними. Бачимо або зменшення, або відсутність нападів в післяопераційному періоді. Щоб досягти такого результату, дитину має лікувати справжня команда фахівців. Саме такі і працюють у медичному центрі «Діамет». Наша задача командної роботи, яка займається дітками з епілепсією, це максимальна можливість візуалізації епілептогенного вогнища при фокальній формі. Тобто займаємося вивченням і локалізацією тої ділянки головного мозку, яку можна прооперувати і відповідно допомогти дитині з фокальною формою епілепсії. Тож напередодні свят бажаємо усім діткам бути здоровими, усміхненими і життєрадісними.